Цього суботнього вечора я вкотре радий вітати усіх наших телеглядачів. О цій годині ви дивитесь наш інформаційний щотижневик «День за днем». І ми розпочинаємо. Тож цей тиждень для нашої держави видався насиченим на дати і події. На початку робочого тижня ми вшановували всіх жертв Другої світової війни, а також війни сучасної, яку нам підло нав'язали російські окупанти. До того ж, вчора ми перетнули позначку 4 місяців з моменту початку повномасштабного нападу Росії, а також наприкінці тижня ми нарешті почули знакове для нашого народу позитивне рішення Європейського Союзу про надання Україні статусу кандидата ЄС. Що ж до Кременчука, то чимало важливих подій і життя нашого міста цього тижня зафіксували і об'єктиви наших відеокамер. Відтак про те, чим же жило наше рідне місто протягом останніх 7 днів, дивіться та слухайте далі. Ну і звісно, слава Україні! Ми сьогодні до вас завітали, щоб подякувати вам за ту роботу, яку ви робили для всіх людей, для мешканців Кременчуцького району, для мешканців, які вимушені були переселитися з наших інших територій. Це приклад великої злагодженої роботи, яка направлена на одне – надати допомогу тим людям, які дуже сильно в ній потребують такої допомоги. Це подяка, яка оголошується колективу відділення регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Кременчука за проявлену турботу, доброду, милосердя і активну участь у здійсненні організації та видачі гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які постраждали внаслідок бойових дій і тих людей, які потребують допомоги. Ми з великою любов'ю вручаємо цю вам. Дякую. Дякую вам за цю роботу. Дякую. Це вам для усього колективу, скажімо так. Дякую. Від нашої нам дівчата просили. Вдячні за увагу, але працювали, правда, з перших днів, з 24 лютого, не за нагороду, а за те, щоб було мирне небо над головою. І щоб ні в якому разі не переживали, і ми не відчували всього того, що переживають оті люди, які змушені були покинути свої власні домівки, забрати те, що встигли забрати і приїхати сюди. З перших днів війни ми працювали і в гуртожитку, в нас велика кількість переміщених осіб, які треба було десь перебути ніч. Ми надавали такий прихисток їм, але ми ще не просто вони в нас ночували, ми їх годували, ми їм на вечір варили борщу, ціле відерно, а то й 4-відерно, да, дівчата? Каструлю, пиріжків жарили їм дуже багато, а ще нам допомагали волонтери, бо ми спільно з ними працювали. Як привезли нам хліба багато, так ми ще й сухарі сушили, малесенькі такі, до борщу ввечері. Правда, люди дякували, їхали, і хто назад вертався, в Харків особливо, заїжджали і просто дякували. А ми працюємо для того, щоб швидше прискорити перемогу. Вісімнадцятого червня о 4-й ранку кременчуцький боксер-професіонал Сергій Радченко у польському місті Торунь прийняв завідомо нерівний бій з на 2 роки молодшим і на 10 кілограмів важчим, до того ще й шульгою, поляком Артуром Шпилькою. «Я зробив це, аби нагадати усім про свою Україну», – зазначив у своєму дописі у Фейсбук опісля бою Сергій. Відтак, не свою перемогу, а натомість гуманітарний вантаж повіз до рідного Кременчука. З цих змагань – очільник відомої у місті ініціативної групи «Ми поряд». Всіх привітаю. Наша волонтерська місія продовжується. І зараз ми знаходимося під Варшавою і грузимо нашу машину гуманітарною допомогою. Мега Олег, Олег Иванович, любитель и жаловать, который везет эту гуманитарную помощь в Украину. Виктор Ковач,
Как Чип и Дейл, всегда на помощь, да? Спасибо. Да. Загрузили мы полную машину гуманитарной помощи. Едем до дома. Вчора на своїй сторінці в Фейсбук міський голова Віталій Малецький опублікував пост, в якому зазначив кілька варіантів початку опалювального сезону. Зі слів мера, перший і найгірший варіант – в разі пошкодження рашистами державних газових та електричних мереж зігрітися в Україні зимою буде можливо лише пічним опаленням або буржуйками. Інший поганий варіант – нові ракетні удари зруйнують міські теплові потужності і місто залишиться без централізованого опалення. Зігрітися зможуть лише ті, у кого індивідуальне газове, електро або пічне опалення. Гарний варіант – централізоване опалення буде забезпечене за рахунок резервних, законсервованих міських котелень. А от ідеальним варіантом, зі слів пана Малецького, буде встановлення індивідуального опалення у своїх квартирах. Відтак міський голова пропонує кременчужанам встановити індивідуальне опалення, оскільки так кожен зможе для себе вирішувати, як починати опалювальний сезон. Крім того, як зазначає мер, ним було поставлено задачу профільним службам сприяти переходу всіх бажаючих на індивідуальне опалення. Та відзначає, що перехід на індивідуальне опалення передбачає 10 кроків, які необхідно зробити, аби відмовитись від централізованого опалення. Повністю із тим текстом можете ознайомитись на офіційній сторінці мера у Фейсбук. Ну а ми зазначимо про те, що встановлення індивідуального опалення, яке коштує приблизно 50-80 тисяч гривень, мер чомусь не пише. Як і про те, що міська влада допомагати фінансово нікому, схоже, не збирається. І знайти в умовах війни стільки грошей для більшості людей нереально. Принаймні, якщо ви не отримуєте близько сотні тисяч гривень на місяць, як наш мер або його заступники. Охрана фирмы «Легион безопасности» находится сегодня в Лисичанске. Мы вот сейчас въезжаем, привозим гуманитарную помощь. И посылки везем, которые попросили передать. Город Лисичанск. Приехали, доехали. Слава Богу, все хорошо. Разгружаемся. И стартуем обратно. Влад Петулька, Сашка, Сашка, так что мы уже в Лисичанске. У тебя ребенка день рождения. Здоровья тебе, дорогая. Десятилетие. Поздравляем ее. Умничка. Ты дал шоколадку? Нет, да? Не дал. Да, молодец. Ну, с праздником тебе, здоровья тебе крепкого. Главное, здоровья тебе, твоим родным и близким. Вера в Бога, чтобы у него были силы, тебе помогать, дорогая. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо. Спасибо вам. Молодцы. Спасибо. Вот привезли воды, вот выгружаем хлеба, выгружаем водичка, все дело. Что вы можете сказать ситуацию в Лисичанске? Накаленная ситуация, все будет хорошо. Все будет нормально. Воду мы привезли, посылку получила. Спасибо огромное. Отлично, все. Дружба народа, вот раздаем людям хлеб, воду, дружба народа. А мы сейчас поедем на Стеколе. Заезжаем на Стеколе. Они готовят на улице и посылки. Как у вас ситуация вообще? Слышу, да, вкусно пахнет у вас, кстати. Кушать хочется. Да, спасибо. Я дальше поем. Все тогда, хорошего дня вам. Берегите себя, с бомб. Спасибо. Это наверное ты. Это мы находимся на ты. Паренюк, зайди вот туда, на ту сторону, сюда, я. Сейчас. О, блин. Это ночью, да, было? 10 часов. А что это за адрес? Лисичанск. Лисичанск, да? Да, дом 16, квартира 13. Вот два квартира. А вы в подвале были, да, ночью? Нет, спала, ось. Вот тут спали. Вас... Лягла, ще не спала. Ага. И она как бабахнула. Як я вспіла, вискочить у зал. Упала, вуха заложила. Я прямо не чую пыль.
это столбом, я задыхалась прямо. А тоді прожектор взяла і думаю, не поняла. Сьогодні 17 число. Да, вчора да. Это получилось, 16. Да, сьогодні 17. Что, и дверь позаметали, там пораскидали все. Да. Ну, мы привезли там еду, сейчас раздали. Идемте хлеба дадим, колбасы там, пойдемте. Это концерт. Ужасно, идемте. Ужасно, я вам не могу передать. Кременчужане передали, идемте вам дадим. Ой. А пенсию вам что, тоже не платят? Нет, у нас на карточке пенсия 4 месяц. Нету, да? Значит, март, апрель, май, июнь, вот 4 месяца. Так вот это вы сидите, голодаете, кто что возьмет, да. Соседи, то и поделитесь? Да. И вот это каждый день. Каждый день, я слышу. Все, берите, прячьтесь, давайте, мы да. Поехали дальше. С Богом, слушай, до свидания. Давайте, прячьтесь. С Богом. Ты, Боже, с этой книгой. С Кременчуга привезли, от Краснова Валерия. Вот. Да, вот. Это моя сестра меньшая. Краснов, да. Это они там, беженцы. Ну все, они. Людочка, спасибо тебе большое. Все, мы погнали. Хорошего дня. Всего доброго. Давайте. Спасибо, у нас есть хлеб. Хлеб сейчас самое важное, да? Конечно. А то хлеб. Сейчас заплачу. ЗСУ перевезли еду, хлеб, воду. Вот пацаны сейчас это... Два рулона. Вылаживают. Вот все, мы перевезли еду. Макс, тоже твои посылки. Передать что-то хотите? Макс, питание, дякую за пристрій. Все. И хлеб от кременчужан. Хлеб, вода ребятам. Которые нас защищают и оберегают нашу спокойную. Все. Это вам хлеба еще. Нет, это вот мы передали посылку. А, ну да. Моя вот, Раиса Николаевна. Раиса Николаевна, да. Все, вам. Валя, все, иди сюда, Толя. Только будьте голодные сидеть. Хлеба еще, да? Они, наверное, разные. Посмотрите, я по булке дам им всем. Ну, и колбасу еще по одной хлебе. Хорошо, миленькая. И булочка, давай. Это кременчужане передают. Кременчужане вам все купили. Ага, спасибо, милая. Спасибо вам, ребятки. Вы нас просто выручаете. Вы наши вообще спасители. Если бы не вы, я не знаю вообще, что бы мы тут работали без вас. Спасибо вам. Это все с города Кременчуга. А Кременчугу вообще. Низкий поклон. Нижайший поклон. Спасибо вам большое. Вы же слышите, что у нас здесь делается. Это ж вообще... Мы сейчас едем еще на одну точку. Вот у нас хлеб, сюда привезли вода. Вот. А этот тоже будем привозить это туда. Сейчас дальше едем. Вы за водой ходили, да? По водичку. По водичку. Да. Вот. Все, спасибо, ешьте, большое. Езжайте, давайте с Богом. Хай Бог помогает, беритесь. Вам посылку передали. Спасибо. То вам посылку, семья, а это от нас тушенки, хлеб уже мы отнесли. Здрасте. Помните нас? Ребята, берем все, выгружаем, и мы погнали дальше. А можно я зайду к вам в подвал, посмотрю, что там у вас как? Можно, да? Вот здесь, здравствуйте, живет 40 человек. Здрасте. Там сладкое есть. И сладкое привезли. Вот тут живет 40 человек. Здравствуйте. Вот как-то так. Реалити жизни. Вот заходишь прохладно. Как-то так.
А можно фонарик я вам сейчас отдам? Я пройду и отдам, хорошо? А там хлеб ваши ребята разгружают пока. Вот как-то так. Как-то так люди живут. Их 40 человек здесь. Добрый день. Там хлеб привезли, еду, там помогайте, если что, разгружать. Поняли, да? Блин, холодно, как вы здесь вообще? Холодно, сыро. Холодно, сыро. Это мы вчера посмотрели, что разбомбили это и привезли же вам специально. Вот бомбят, слышите, вот сыро, холодно людям. Ну как-то так, вот дети живут здесь. Это комнаты, да, каждого? Да. Можно посмотреть, да? Да. А, спасибо. Ну вот как-то так, это... Это же дальше мост на Северодонец, да, Жужа? Да. А что там на мосту, не знаете? Да. А это туалеты, да, я так понимаю? Туалеты не работают. Не работают, да, на улицу ходят. Если интересно, в ведерке все выносится. А, все выносится, все. Извините. Это. Ну да, оно, если бомбежка, ничего. Это 2022 год. Как-то тут, блин, не могу даже словами описать. Больно. Одним словом, когда что происходит? Постель, все сушится, выносится. Сушится, выносится, да? Да, потому что... Ну, сыро, холодно. Вот я зашел, сам чувствую, что здесь у вас холодно. Да. Там еды поделитесь, вы все вместе живете, конечно, потом по это. Хорошо? Хай Бог вам помогает. Спасибо. Лисичанск. А вон Северодонецк. Там после спуска уже взорванный мост. Нас сегодня привезли с отцом с Лисичанска, а также собачка и двое котов. Огромное вам спасибо. А кролики? И кролики тоже с нами, наши ушастики. Он мы попривозили, смотрите, вещи, да, эвакуировали людей, он их не машиной. Вот кролики, вещи, так что, вот мы эвакуировали, все позабирали, вот привезли. Ну все, хорошего дня, с Богом тогда. Спасибо, спасибо. Пожалуйста, все, с Богом. Мой тату, я иду на війноньку нашу землю захищати. Для меня работа это все. А прелесть, наверное, в том, что мне приятно, когда я рассказываю людям о чем-то хорошем, что происходит в нашем городе. Наталя Костюченко 12 років тому вела на нашому телеканалі цикл програм «Не занапасти свою безсмертну душу». Більше десятка років вона приходила з духовними настановами з екрану у наші домівки. А тепер ми йдемо до неї на поклик. От Сережка накануні уходу в армію. Маючи інвалідність із зору, Наталя сама виховувала двох хлопчаків. Нині старшому Сергію вже за 40 і він воює на передовій. З тих бойових грошей став потроху виплачувати борги за хрущовку-однушку, яка дісталася йому у спадок від бабусі. Січень, лютий, березень 22-го.
Втім, деякі питання з її оформлення залишилися незакриті, а нині і того веселіше. Голова ОСББ наполягає на сплаті боргів, знаходячи Сергія просто на полі бою. Далі усе по черзі і без зайвих журналістських емоцій. З 1985 года он проживал здесь с бабушкой. Бабушка ему оставила эту квартиру в наследство, о чем свидетельствует ее завещание 1999 года. Просто так получилось, что в 2002 году наша бабушка пропала без вести. И долгие годы мы ее все-таки разыскивали, пытались ее найти и не подавали в суд, чтобы ее объявили... умершей, да, ну, это как-то не по-христиански, скажем так. И поэтому задержка была с оформлением наследственности, ну, право на власть, мой сын еще не переоформил. Я думаю, это дело времени, поскольку есть завещание последние где-то лет 7, у него не было постоянного места работы и сложилась задолженность. В первую очередь он оплачивал там свет, воду, газ, а утримання будинку у нього накаплювалось. І от він зараз, вже четвертий місяць в Збройних силах України, на передовій знаходиться. І як тільки він почав отримувати зарплату, він мене пересилає сюди, говорить: «Мама, я тебе тільки довіряю, пожалуйста, заплати за то, за то, за то». Ну, як завжди, в першу чергу, що? Газ, вода. А утримання немножечко подзадержалось. Вот почему вы заплатили за отопление, хотя за отопление тоже, говорит, нужно было, это председатель нашего кооператива говорит. А почему не заплатили за утримание будинку? Мне колонку нужно срочно ставить, вот у вас задолженность. И она начала мне высказывать, что если что, я приду сюда с черными риэлторами, выбьем дверь и полицию позовем, и заберем это имущество, поскольку у вашего сына не переоформлено право на власть, это не его имущество. Ну, получается, что пытаются за 13 тысяч гривен забрать квартиру стоимостью в сотни раз больше. В связи с тем, что у нас сейчас большой наплыв беженцев, вот она буквально вот за всеми, у кого есть свободная площадь, ходит и уговаривает пустить квартирантов. Но говорит, вот вы рассчитаетесь за деньги, которые вы получите. Например, 4 тысячи гривен, сдавайте квартиры, вот как все остальные. Но извините, вы посмотрите на эту квартиру, которая нуждается в ремонте, хотя бы в косметическом. Какой дурак придет сюда на 4 тысячи гривен жить без холодильника, без умывальника, без мебели, я не понимаю. Я разговаривала с председателем ОСББ и обещала, что с последующим звонком сына с передовой, поскольку он мне только звонит и пытается мне объяснить, что мама, не звони, нас здесь контролирует фашистская разведка, и нас могут просто накрыть. И я говорю, я поговорю с сыном, как только придет очередная зарплата, я говорю, заплачу. Как он скажет, сколько, куда разбросать эти денежки, я вам заплачу. Нет, она идет и звонит, и это на передовую, это мало того, что она нервы трепет ребенку моему, пусть он даже взрослый ребенок, но сами понимаете, когда тут товарищи погибшие, когда половина где-то еще непонятно где, а ему нервы трепят. Ну, а что касается последнего нашего разговора, когда она мне так отчитала при всех, как ту маму, которую не слушается сын, и сказала, что твой Сергей отказался платить. Вчера я имела разговор с своим сыном, и он сказал, это неправда. Я ей объяснял, что здесь нас очень глушат. Вплоть до того, что мы друг с другом не можем связаться, не то что с банком. Как только, говорит, будет связь с интернетом, я посмотрю и переведу. Но она уже всем объявила, Сергей отказался платить ОСББ за содержание дома, и поэтому я с полицией приеду и выбью замки. Ну, я считаю, что я ему говорила, плати хотя бы за май месяц это, и частично выплачиваю долги. Что они не сплачивают? Я просто знаю, что нашему ОСББ они должны 13 800. А тот остальной же долг, он как бы нам на счет только идут утримания. Вони кажуть, що ви їх залякуєте. Це так чи ні? Ну, а як це залякую? Ти просто сказала, що у тебе немає документів на квартиру. Я йому говорила, поки я працюю в суді, говорю, я тебе зможу, говорю, допомогти, говорю, в это, ну, как бы перевести эту квартиру на это. Я сказала, Серега, я тебя, говорю, не спущу, говорю, это. Я понимаю, что ты, он мне жить не хочется, я тут на передовой. Я говорю, Сережа, ты получаешь там деньги, говорю. И что вы не получаете, все получают, у меня мариупольцы, тут национальная гвардия. И сын что-то получает, говорю, а матери говорила, а ваши, говорю, хлопцы не это. Только, говорю, шкодничаешь. Вы телефоновали действительно ему на передову? Я ему позвонила, он не взял трубку. Ну, значит, думаю, нельзя.
И все, я один раз позвонила. А он мне позвонил вчера или это. Мне мама предупредила, что на передовую нельзя звонить. Поэтому я ему не это. Он говорит, захочет, сам перезвонит. Ну, якщо людина на передовій захищає нашу батьківщину, ну, я вважаю, що не зовсім коректно телефонувати. Є в нього можливість сплачувати зараз ці кошти, нема в нього можливості сплачувати. Це час покаже. Але якщо людина захищає батьківщину, їй треба морально допомагати. Це моя особиста думка. Щоб він якісно виконував свої функції. А як ви його будете розстраювати, ви не заплатили. Ну, представте реакцію людини. Я вас захищаю, а ви мене донімаєте. Ну, в нас є правоохоронні органи, які можуть давати правову оцінку. Як діям, так і бездіяльності деяким можновладцям, можна так сказати. Тому, якщо такі випадки є, ну, я вважаю, що їх треба пресікати. І наша правоохоронна система повинна адекватно на це реагувати. І вона буде це робити. Як і було роз'яснення раніше прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, який пояснював, що фізичні особи, які мають можливість сплачувати, повинні сплачувати. Ті, що не мають сплачувати, вони можуть не сплачувати. І на період введення в країні військового часу до них не будуть застосовуватися заходи примусового стягнення. Але людина повинна розуміти, що це не є підставою для того, щоб просто не платити комунальні платежі. Ви платите комунальні платежі, ви допомагаєте всім рівням бюджетів. Тому що на бюджетах, як на місцевих, так і на державних, дуже велике навантаження зараз. Всі ми це знаємо. Тому, якщо є можливість сплачувати комунальні платежі, будь ласка, їх сплачуйте. Якщо немає можливості сплачувати, ну, хоча б поясніть причину, по якій ви не можете платити. На сьогодні в місті Кременчуці три відділи міграційної служби і відділи ЦНАПу приймають документи на оформлення та видачу паспортів громадянина України та паспортів громадянина України для виїзду за кордон. З початку року тільки нашими відділами оформлено близько 11 тисяч закордонних паспортів та 4 тисяч паспортів громадянина України. На сьогодні дуже велика проблема з паспортами громадянина України. Вони затримуються, невчасно друкуються. На сьогодні вже близько 2 місяців не видаються такі документи. І скільки ще часу потрібно чекати, ну, взагалі немає інформації. Ті, що для виїзду за кордон друкуються, вони друкуються повільніше, ніж потрібно. Термінові зараз друкуються приблизно десь протягом 3-4 тижнів, в регламентному режимі близько 2 місяців. Така проблема виникла через те, що з початком війни немає можливості завозити в Україну сировину, сировина не завозиться вчасно, і мова йде не лише про пластик. Ви ж розумієте, що виготовлення документу – це не лише документальна робота, тобто зафіксувати там особу, її прізвище, ім'я по батькові, ідентифікувати її. Це і певний технологічний процес. Тобто мова йде не лише про пластик, а й про те, що є якісь захисні елементи, є безконтактний електронний носій. І все це в сукупності визиває цю проблему. На сьогодні паспорти друкуються дуже повільно і потрібно чекати. Усім громадянам, чиї документи приходять, ми зразу ж повідомляємо. Тобто до нас чи в ЦНАП, чи в Крюков смс-повідомленнями, чи телефонним зв'язком обов'язково людям повідомляємо, що їх документи вже прийшли, їх можна отримувати. Що стосується документування громадян України, які є переміщеними особами. В нашому місті на сьогоднішній день дуже багато таких громадян, які приїхали з Харкова, із Києва, із Сум, з Донецької, Луганської області. Це взагалі певна категорія, яка викликає труднощі в документуванні. Але щоденна наша робота полягає в тому, щоб ми їх приймали, оформлювали їм документи і видавали і довідки, поки немає документа про саме паспорта. Людина може отримати довідку, якщо сформований унікальний номер запису в реєстрі. Поки не матимуть цих паспортів, мають що на руках, що це особа
Ну, є дія, є документ в дії, він підтверджує особу. В тому випадку, коли вже сформований унікальний номер запису в реєстрі, ми можемо видати довідку, там буде його фотокартка, буде прізвище, ім'я по батькові, місце народження, місце проживання і інформація про документ, який був зданий, але з статусом недійсний. Той документ, який він втратив або здав на обмін, він буде мати статус недійсний. Ну, буде зрозуміло, що поки людина чекає цей документ. Але якщо до цього часу у людини не було біометричного документа, і це перше звернення до міграційної служби саме за біометричним документом, і ще не сформований унікальний номер запису в реєстрі, таку довідку сформувати неможливо. Крім того, ми продовжуємо роботи по продовженню паспортів громадянина України для виїзду за кордон, термін дії, який закінчився або ось закінчиться. Ми продовжуємо на 5 років і вклеюємо фотокартки дітей, вписуємо інформацію про дітей в паспорти дорослих, паспорти батьків, для того, щоб вони могли виїхати за кордон найближчим часом. Ця процедура і одна, і інша, вони безкоштовні і надаються в день звернення. Закінчується закордонний паспорт. Раніше треба було йти його обмінювати, так? Робили новий, а зараз що? Зараз є можливість зробити новий, але паралельно з цим можна продовжити цей паспорт. Якщо, допустимо, закінчується паспорт 1 червня 2022 року, ми його продовжуємо до 1 червня 2027 року. Про це вноситься запис до паспорту українською та англійською мовами і проставляється печатка. Проставляється інформація про підрозділ, який продовжить термін дії, та про його керівника. Важливо ще знати, що кожна особа може мати два діючих паспорти громадянина України для виїзду за кордон. Дуже часто люди запитують, навіщо ця норма існує, але ж ми всі розуміємо, що в нас в Україні є, і ми цим успішно користуємося, безвізовий порядок виїзду громадян за межі України. І тому особа, яка, ну, так як десь більше 120 країн ми можемо відвідувати без візового порядку, в'їзду, без оформлення віз, то в інші країни необхідно оформлювати візи. То особа, яка дуже часто відвідує кордон там з комерційною діяльністю або, можливо, і в особистих цілях, одним паспортом може користуватися, здаючи на оформлення віз, а іншим паспортом їхати будь-куди по безвізовому порядку перетину кордону. Ще хочу доповнити колегу. У нас в Кременчуці дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Як назвала Олена Миколаївна, це і Донецька, Луганська, і Київ, дуже багато з міста Харків, Ізюм. Такі особи, які приїжджають з територій, де ведуться активні бойові дії, можуть звертатися як до ЦНАПу, так і до міграційної служби з питання оформлення документів тут. Перше, обміну, з будь-яких інших питань. Хочеться наголосити, що оформлення паспортів, що закордонних, що внутрішніх, здійснюється без прив'язки до місця, до зареєстрованого місця проживання, тобто стара назва без прописки. І ще часто до нас звертаються особи, які до війни подали документи в будь-яких підрозділах. Наприклад, недавно був хлопчина із Ізюма, у нього паспорт був оформлений 22 лютого, він не встиг його отримати. То така категорія осіб звертається виключно до міграційної служби, до Автозаводського або до Крюківського району, звертаються із заявами. Ми встановлюємо, проводимо певні заходи з розшуку, де знаходяться ці документи. Деякі з них були вивезені до міграційної служби в місто Київ, деякі з них вивезені з Донецької, Луганської області, вивезені до міста Дніпра, знаходяться в управлінні міграційної служби Дніпропетровської області. Тож ми проводимо заходи із встановлення місця знаходження таких документів. Після цього здійснюємо запит на надсилання його до нашого підрозділу і вручаємо вже особам тут. Єдиною мовою до цих осіб у нас є те, що якщо ви плануєте тут знаходитися і чекати, то, будь ласка, підходьте, пишіть заяви, ми встановимо місце знаходження, отримаємо і видамо вам його. Необхідно враховувати, щоб
Пересилання документів за особою є не дуже зручним на сьогоднішній день, а тому, якщо ви вже виважено знаходитесь тут, то підходьте, звертайтеся з цього питання. Також нашою службою проводяться заходи із документування осіб, які знаходяться в соціальних центрах, наприклад, таких як на Маяковського гуртожиток, да, де знаходяться багато внутрішньо переміщених осіб. З практики скажу, що є дуже складні випадки. Нещодавно волонтери з Донецької області привезли жінку, яка взагалі не мала ніколи паспорт громадянина України. У неї, ну, з її слів, був тільки паспорт Радянського Союзу. Процедура документування буде її складною, тому що громадянство необхідно визначити, належить вона чи не належить до громадянства, а також встановити її особу. Але реально і будемо проводити всі заходи, аби документувати цю особу. Ігоря Сердюка, 31/16, це автозаводський відділ. Ігоря Сердюка, 43, це Крюківський відділ. 3/10/05 і 3/30/93, це автозаводський відділ. Да. І 73/13/73, Крюківський. Друзі, привіт! Так. Розпаковка. Привезли хлопцям на їх бригаду. Квітоноски нам підігнав Денис Фурман. Дякую, друже, тобі. Так, тут у нас і одноразовий душ є. Тут у нас і кошки класні на нарізані плазморизом. Турнікети. Бандажі, копія ізраїльських, ну і просили дуже хлопці один з наших виробів, це труба розвідника з трьохкратним приближенням, от така вона крута штукенція. Я говорив, не треба, не треба. От що, я думаю, що буде лугувати хлопцям, щоб краще. Труби бубоси, гляну. Да, дам трубу глянути, хлопці вже хочуть потримати. Ще декілька слів, тут у нас ще на дні м'які ноші, дуже полезна штука, цигарки, о, бінокль, теж, я думаю, що все для знайде свого власника. Все для розвідки. Так, да, все для розвідки, щоб їбати тьорків. Так. Там трішки гігієни ще у нас є. Так, далі. Що? Цей бінокль завтра поїде на березну вазу. О, тим паче. І привезли ми аптечки. Це нашого виробництва. На бідрені. І ось укомплектовані. Тобто тут поклали ми те, що повинно входити у склад аптечки, тут і обізвалюючий, і є краплі для глаз, тобто перев'язувальний матеріал. Це саме необхідне. Аптечок у нас загалом 30 штук вийшло. Так. Далі. Привезли ось такий ще так називаємий польовий душ. Дуже класна штука. Теж, думаю, буде у нагоді. Так, ну а тут у нас продовження аптечок. Ось такий вантажик. Привезли на 121-ю бригаду хлопцям. Далі будемо ще допомагати і ще поцікавимось, які потреби є. А от і будемо підтримувати наших захисників. Вчора завдяки волонтерам Кременчука, Артему Марченко, Марині Шляпіної і Індирі Богомол відбулася видача 3000 продуктових наборів внутрішньопереміщеним особам, а також місцевим мешканцям, які цього потребували. Все це стало можливим за допомогою міжнародної благодійної організації World Central Kitchen.
Для нас дуже важливо, щоб кожен, хто зараз має отримати цю допомогу, хто залишився без домів, без своїх домівок, без роботи, без можливості отримати якусь допомогу з інших фондів, ми хочемо, щоб вони отримали допомогу від нас. І ми робимо такі доставки кожного тижня, роблячи це спеціально, щоб люди могли забути про головну необхідність, як прогодувати їхню сім'ю. Закриваючи цю потребу, люди можуть сконцентруватися на тому, що робити далі, як жити далі, як знайти роботу, як відкрити бізнес, як допомагати економіці України, як виживати і робити все, щоб ми перемагали не тільки на військовому фронті, а і на всіх-всіх фронтах, які є зараз в Україні. Ми працюємо по всій Україні. Це міжнародна організація, неприбуткова недержавна організація з Америки, яка вже 12 років працює по всій території всього світу, де відбуваються якісь лиха, чи пожежі, чи підтоплення, чи вулканічні виверження, де люди мають отримати гарячу і свіжу їжу. Буде видача близько 3500 наборів. Це продуктовий набір, включає молоко, хліб, яйця, крупи. Це близько 20 кілограмів на трьох осіб. Тобто, якщо сім'я трішки більше, то буде вже два продуктових наборів. Дана подія була організована групою волонтерів Мія Кременчук. Це я, Індіра Богомол та Марина Шляпіна. Наразі вона десь працює. І World of Kitchen. Ми їх запросили, зібрали достатню кількість людей, видали їм талони на отримання допомоги, щоб не створювати дуже велику чергу. Як бачите, вона рухається досить як потрібно та швидко. Це видача допомоги на території Вищого професійного училища номер 7, за що ми дуже дякуємо Несину Миколі. Він надав це приміщення, цю локацію, де ми її роздаємо. Тому дякуємо. Вже сьогодні видача гуманітарної допомоги від World Central Kitchen відбулася у волонтерському центрі штаб оборони Кременчука під керівництвом Олега Бикова. Сюди прийшло кілька сотень осіб. Ми вирішили сьогодні піти не по принципу тому, який діє в нас до сьогоднішнього часу. Чому? Тому що в нашому місті дуже багато соціально незабезпечених людей. Самих і самих місцевих. Основну увагу ми завжди уділяли це переселенцям, але це наші теж місцеві люди, які потребують допомоги. То сьогодні ми проводимо перший раз таку акцію і будемо її проводити єженедільно. Я думаю, що всі будуть довольні цими пайками. Ці продовольчі набори дуже, ось я вам їх покажу, дуже гарні. Вони насищені. Крім, ось подивіться уважно. Тут багато чого є, всього, і цукор, і сгущенка, і всякі смаколики. Тому що ми думаємо, що ми будемо продовжувати це в подальшому. Я хочу сказати так, що люди, які сьогодні не отримають гуманітарних пайків, хай не дуже сильно безпокояться. Тому що ми будемо проводити потім запис цих людей, які не отримали, і в подальшому їх первоначально давати по списку. Тобто всі будуть забезпечені і всі в подальшому будуть отримувати те, чим зможемо, чим поможемо. Я переселенка, я з Дергачей. Зараз ви знаєте, що там робиться. То, що ви інвалід дитинства. Ми вам дуже благодарні, що ви нас тут спасаєте від такої біди. Проте нечуваний скандал місцевого масштабу вибухнув раптом після сюжету про владного телебачення. Адже здобути собі лаври на цьому дійстві захотів і наш міський голова пан Малецький. Міська влада Кременчука веде активну роботу з організацією, аби напрацювати ефективний алгоритм взаємодії. Обурений несправедливістю Артем Марченко відразу ж зробив гнівний допис у своєму Фейсбук. Підкреслюючи, що ніякого відношення до співпраці з World Central Kitchen міська влада не має. Ані місцева влада, ані приватні організації, і тим більш впливові люди. Це все зробили волонтери. Більше ніхто не приймав тут участі. Ще раз наголошую. Те, що сьогодні вийшло на місцевому телебаченні, котре підпорядковано місцевій владі, стосовно того, що дана допомога приїхала за їх підтримки, і надалі вона буде сюди приїжджати, це неправда. Це наклеп. Такого не було. Це ж сьогодні зазначив і Сергій Костецький. До цього питання мерія не має ніякого відношення. Це все зроблено за счет волонтерської допомоги, за счет нашого благодійного фонду, який нам допоміг, і нашої особистої. Хоча мерія на сьогоднішній день через 1563 направляє до нас і говорить, що це вона якоби організовує. Це неправда.
До речі, у засобах масової інформації Кременчука ще 8 червня було повідомлення про зустріч Олега Бикова з представниками організації World Central Kitchen у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. І першим, хто навів мости у співпраці, був не хто інший, як голова КРВА Олег Лєднік. Дійсно, ми вчора зустрічалися з представниками фонду благодійного World Central Kitchen. Вчора у нас була зустріч за ініціативою Олега Вікторовича Лєдніка в приміщенні військової адміністрації. На зустрічі були присутні представники благодійної організації World Kitchen, вона, здається, називається. От, вона була заснована шеф-кухарем, дуже таким знаменитим. Ось. І яка їх мета? Вони дуже активно допомагають Україні, допомагають саме внутрішньо переміщеним особам продуктами харчування. І тому саме ця тема була у нас на обговоренні. Ми шукали там точки соприкосновення, так сказати, щодо того, яка кількість повинна бути продуктів, щоб забезпечити Кременчук, Кременчуцький район, саме для переселенців. За тим, що ще повідомили журналісти, члени організації спочатку дійсно хотіли зв'язатись з міським головою, але він на контакт не вийшов. І в мерії ніхто не захотів приймати благодійників. Тож, як вистачає совісті у міського голови зараз так нахабно піаритись на чужих заслугах? Зараз ми знаходимося в селі Піщани Кременчуцького району і зустрілися з громадою, розпрезентували їм суть проєкту персонального відділення, який вже працює в 22 областях і вже запустився і по нашій області вже в 6 точках базування, таких як Карлівка, Лохвиця, Миргород, Лубни, Зіньків і Гадяч. Це зміна формату надання поштових послуг. Тобто в населених пунктах маленьких, де у нас кількість жителів менше за 1200 мешканців і невеликий обсяг поштових послуг, ми будемо надавати поштові послуги за рахунок мобільних бригад. В мобільну бригаду входить водій-супровідник, начальник відділення і листоноша бригади. В середньому обслуговуватимуть такі мобільні бригади десь близько 10 населених пунктів і надаватимуть поштові послуги. Тобто, якщо зараз у нас в сільській місцевості знаходиться поштове відділення, да, то воно надає поштові послуги зазвичай в самому цьому населеному пункту і в близлежащих населених пунктах. А зараз машина буде їздити в кожен населений пункт, не зважаючи на кількість населення. Тобто, там може бути і 20, і 30 і чоловік. І туди буде приїжджати машина і надавати поштові послуги. А треба пам'ятати, що це не тільки посилки, пенсії, преса, там, да, доставка газет. Це і можливість замовити і отримати у таких населених пунктах і продукти побутові, і харчування в тому числі. Також можна замовити через Корпошту і отримати ліки. Ми не закриватимемо на поштових відділеннях, ми змінюємо формат надання поштових послуг. Список я зараз вам не можу весь прочитати, але він досі обширний. Тобто там у нас, якщо в середньому 11 бригад, в середньому десь по 10 машин, тобто по 130 населених пунктів, і в середньому будуть приїжджати наші машини. Ця реформа, вона вже стартувала з 2017 року. І як показала наша практика, да, і досвід, який ми отримуємо, на жаль, з приходом збройної агресії, цей формат найбільш актуальний і життєздатний в умовах війни, в тому числі. Тому що, як показав досвід бойових дирекцій там, і областей, коли наші славні воїни ЗСУ освобождають той чи інший населений пункт, проводять зачистку, роблять місцевість безпечною, то на наступний день туди заїжджає вже наша мобільна бригада, персонне відділення, і в змозі надати повноцінні, якісні поштові послуги. А саме це, в першу чергу, цікавить наших пенсіонерів – це отримання пенсій, а також можливість купити продукти першої необхідності, починаючи від там продуктів харчування, мила і так далі. Якщо зачіпаючи тему пенсії, чи є в нас зараз затримки з пенсіями? Нема таких проблем. Ми вчасно виплачуємо, і більш того, ми
коли, опять повертаючись до теми війни, це, на жаль, для нас це актуальне зараз питання, ми навіть допомагали свого часу отримати і сусіднім областям, які були відрізані від логістики, можливості своєчасної виплати пенсії інших областей. Ми допомагали, мали таку можливість довести кошти до пенсіонерів і допомогти людям вчасно виплатити пенсію. І сьогодні ми теж обсуждали, приводили приклад, коли в березні, коли був початок збройної агресії і не було розуміння, то ми в стислі сроки по всій Україні максимально виплатили всі пенсії нашим поважним мешканцям, тобто пенсіонерам. З якого числа стартує цей проєкт приблизно? З 15 липня ми їдемо в тестовому режимі, 2 тижні ми будемо їздити по графіку і знайомитись з громадами, спілкуватися, шукати різні можливості для того, щоб покращити наші розрахунки, да? Логістику. І з 1 серпня поїдемо вже плануємо поїхати в цільовому моделі. З приводу гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам хочу сказати, що внутрішньо переміщені особи, які приїжджають до нас в Кременчук, мають право раз на 2 неділі звернутися на телефон гарячої лінії гуманітарний Кременчук, де записатися, якої допомоги вони потребують. Їм перетелефонують і скажуть, в який час, в який день підійти для отримання гуманітарної допомоги. Видається продуктові набори в залежності від наявності продуктів на складі. Якщо є в наявності засоби гігієни, також видаємо і засоби гігієни. Для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, при собі необхідно мати паспорт, а також, якщо є неповнолітні діти, свідоцтво про народження дітей. Від волонтерів, якщо буде поступати додаткова гуманітарна допомога, вона буде видаватися внутрішньо переміщеним особам. Якщо є така можливість, будь ласочка, волонтери можуть приносити речі. Речі щодня, ті, які є в наявності, ми виставляємо біля отримання гуманітарної допомоги. І люди, які переселилися з тих територій, де проходять військові дії, вони мають право, і якщо мають бажання, вони вибирають собі одяг в любій кількості. Я сьогодні отримав гуманітарну допомогу, зареєструвалась мама, позвонила по номеру телефона. Я отримав і за маму, і за себе. При отриманні допомоги попросили паспорт і справку, що ти є внутрішньо переміщеною особою. Видають 1,5 літра води, прокладки, буханку хліба, крупи, тушенку, сахар, печенье. Такі продукти на першій необхідності видаються. Правда, хотілося б, щоб була бытова хімія, щоб там були порошок, зубна паста, там щітка. Тобто такі гігієнічні средства теж дуже потрібні, і, к сожалению, їх не видають в тому кількості, в якому вони потрібні. Раз в місяць ми просто не знали, що дають. От раз 2 неділі, то отримали раз в місяць, як приїхали. Зараз ось 2 неділі назад отримали і зараз приїхали. Скажіть, будь ласка, що саме необхідне для того, щоб отримати допомогу? Позвонити на гарячу лінію, зареєструватися. На реєстрацію, фамілія, ім'я, отчество, там кажеш, звідки приїхав. Код паспорт. Де? Тут. Прибуваєш. І все. Скажіть, яку саме гуманітарну допомогу відповідаєте? Ну, непогано. І крупи всевозможні дають, і овочі давали. Спасибо за це. Хімію, все. Цієї п'ятниці у стінах міської художньої галереї відбувся концерт досить знаної, як у нашому місті, так і за його межами, естрадної співачки та композиторки Неллі Кушнір. Сама жінка родом із Донеччини, але довгий час проживала у нашому місті, якому багато років тому присвятила пісню. Спить улюблене місто моє, вітер хвилі в Дніпровській ойдає, спить притомлене місто моє. Тиша стін його обіймає, Кременчук, Кременчук, ти якраз і дорожні машини, Кременчук, Кременчук,
і поля, і річки, і долини, і народ твій простий, і завзятий в труді, в науці, так живи і квітуй, славне місто моє Кременчук. Співпрацювала заслужена артистка із нашою телекомпанією. Наприкінці 90-х творчою групою «Візиту» було відзнято кліп на її авторську пісню «Коханий». У ролі коханого тоді виступив головний редактор телекомпанії Олександр Куліш. Невдовзі після цих зйомок, наприкінці 90-х років, переїхала до столиці, але війна внесла корективи і у її життя. Відтак, після російської агресії, співачка повернулася до нашого міста, де проводить благодійні концерти задля збору коштів на потреби ЗСУ. Дуже щаслива тим, що я сьогодні маю виступ, маю концерт у художній галереї міста Кременчука для своїх земляків, для своїх кременчужан та гостей цього міста. Я маю мету, щоб гроші, які будуть зібрані на після мого концерту, щоб вони були передані на потреби ЗСУ. І вже був у мене концерт, один був у храмі ікони Божої Матері, і там зібрали 2400 гривнів, то 2000 віддали на ці потреби. А зараз також я поставила, що мені, я хочу тільки, щоб віддати на потреби ЗСУ. Скільки зберуть, ми порахуємо і зберемо, і віддамо. Є така жіночка, яка співпрацює з нашими військовими, і вона передасть на їхні потреби гроші. Коли почалась війна, вона мене просто вивела із нормального становища. Мені погано стало, і я, можна сказати, рятувалась. Бо я мешкаю в Києві біля Бучі, біля Ірпіні, і ці удари мене дуже-дуже-дуже хвилювали. Сюди я приїхала, у мене тут донька живе. Пісні в мене різноманітні. Вони і про кохання, і про матір, і про дітей, і про такі зустрічі, і розлучення. Я як стала писати пісні, то я писала пісні. А потім, коли я переїхала до Києва, то я почала писати музику на вірші інших авторів. І так у мене є вже багато пісень. З Марією Морозенко у мене 75 пісень. Там з Лесією Любарською в мене 23 пісні. Наступна пісня на вірш Надії Христенко має назву «Білий сніг». Білий сніг, білий сніг, опустився на коси, білий промен мрій, у життєві покоси, а душа молода, ще не хоче спочинку, не летіть та літа, почекайте. Скільки у вас зараз пісень? Біля 300 написано, зареєстровано 250. Я почала писати зненацька. Я не то, що там писала, як з дитинства хтось, а в мене так Господь дав просто раз і пісня. Друга, третя, п'ята, десята, двадцята. Україна, це ти, Україна, це я, Україна, це рідна є наша земля. Незалежна політ, величава вона, найміліша в житті, дорога сторона. Коли люди бувають на моєму концерті, і це навіть у відгуках написано, в мене вже два загальні зошити і написані, то люди пишуть, що ваші пісні, особливо от якщо там в якомусь госпіталі, шпиталі чи, може, от в санаторіях, вони пишуть, що ваші пісні нас просто оздоровлюють. Тобто вони, розумієте, вони їм нагадують їхнє життя.
і також не тільки минуле життя, а й погляд у майбутнє. Вириванка – особлива техніка витинанки, в якій не використовують ножиці, а візерунок створюють за допомогою відщіпування шматочків паперу руками. Саме в цій техніці працювали вихованці гуртка декоративно-ужиткового мистецтва Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього». І минулої п'ятниці в картинній галереї Наталі Юзефович відбулося відкриття звітньої виставки. Діти презентували 41 персональну роботу у техніках вириванка та холодний батик, а також колективну картину розміром 316 на 204 см під назвою «Живи та квітни. Моя Україна». Це центральна частина найбільшої вириванки в Україні, над створенням якої вихованці працювали разом з керівником гуртка Дмитром Королем з грудня 2021 року по 27 травня 2022. Велика вириванка, на неї працювали дуже довго. Почалося ще, ескіз почав робити я, дітям запропонував, ну це було десь минулого літа. І вже з грудня, до грудня, з вересня почали роботу над кожен над своєю вириванкою. І коли діти закінчили, вже десь в грудні почали роботу над великою вириванкою. Ну і в майбутньому планується ще дві такі ж самі частини, трошки менше. Це буде триптих, і це, на мою думку, та й не тільки, мабуть, на мою думку, це найбільша в Україні і найскладніша вириванка, подібно і може навіть у світі. Кожна дитина, яка тут приймала участь чи з батьком, чи з вириванкою, кожна дитина щось потрошку зробила. А потім уже ми починали з елементів. А вже під час воєнного стану багато дітей виїхали з України, евакуювалися, і тому залишилось дуже мало дітей, але вони вже повинні були завершувати цю роботу. Мені дуже подобається робити цього банку, це дуже весело, це дуже тебе дуже відправляє в думки добрі. Ти знаєш, що це ти робиш для України. Працюючи над своїми роботами, діти опанували один з видів українського мистецтва, познайомились ближче з українською культурою та традиціями нашого народу. Картина галереї Наталії Юзефович знаходиться на вулиці Космічна, 9, і кожен бажаючий має змогу відвідати виставку. Шановні пастирі, возлюблені у Христі, браті і сестри, я не знаю, який раз ми збираємось, 18-й, 17-й, 19-й, але це стає для нас вже майже традицією. Кожного разу це нам нагадує, що всі ті здобутки наші, які ми називаємо матеріальними цінностями, вони точно не є головуючими в нашому житті. Трудимося, боремося, долучаємося до цієї перемоги. Вкладаємося по мірі можливості. І ось ця молитва чергова, вона є іще одним камінцем у цю вежу. Вежу незалежності, вежу самостійності нашої держави. Господи, Боже наш, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогом нашим. Почуй крик усіх Твоїх дітей, страждання, благання всього людства, особливо нашого народу, особливо тих, хто зараз має найважче. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Молимо про надприродну силу, витривалість та вправність для захисників наших. Нехай міни та снаряди і бомби російські, що летять в бік наш, не вибухнуть, аж полетять мимо. Нехай вітер, дощ та хвилі стануть на наш захист. І нехай та імперія розсиплеться на порох в ім'я Ісуса Христа. І всі ті народи, які вони загарбили, мають волю.
Боже, і ми благословляємо наших захисників бути спритними, вмілими, і нехай ангели Твої бережуть їх на путях їх, нехай бережуть від кулі, від обламків, і нехай Твоя свята воля і Твоя рука буде над ними. Бережи кожного з них. Благословляємо наших містян, благословляємо всіх наших українців, ті, що тут і що виїхали за кордон. Боже, нехай Твоя милість буде над кожним з них, і Твоє слово вселяється в серце їх і розум їх, і доходить до глибин душі. Покладаючи надію на милість Божу, трудимось, друзі. Кожен нехай наближає перемогу на тому фронті, де він бачить, що він може бути корисним. Ще раз дякую всім за спільну молитву. Прошу, друзі, молимось, трудимося і наближаємо нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!